Сьогодні багато сімей не можуть заплатити за комуналку. Вони не можуть прогодувати своїх дітей. Що має зробити влада? Дати субсидії на оплату комуналки, на оплату електроенергії, на продуктові набори, щоб люди не голодали. Mm-hmm. І таким чином надати соціальну підтримку тим, хто найменш захищений. Несплата комуналки, а малому і середньому... Вона ще більше поглибить кризу в тій же енергетиці, яку ми сьогодні маємо. Так, сьогодні 60... Про це теж важливо говорити. Сьогодні 60 мільярдів гривень заборгованість по комунальних платежах. Це означає, що люди, які працюють в комунальному секторі, їм завтра не платитимуть зарплати. І це буде колапс житлово-комунального господарства. Те саме з енергетикою. Енергетику фактично за останні 8 місяців добили до ручки, навмисно проводили політику знищення власної енергетичної галузі і власної вугільної галузі. Для того, щоб закуповувати російську електрику і російське вугілля. Сьогодні виконувач обов'язків міністра енергетики визнала цю ситуацію. Треба віддати належне, вона дуже мужня людина. Коли вона, долаючи опір олігархів, намагається виправити ту ситуацію. Сьогодні енергетика фактично в реанімації. Вона добита, знищена зусиллями банди Геруса, колишнього прем'єра Гончарука, колишнього міністра енергетики Оржеля, які будували плани, як знищити шахти, як знищити українське енергетичне виробництво і платили мільярди гривень за російське вугілля, російську електрику і за створюючи робочі місця для наших конкурентів. І сьогодні ми опинились фактично в тому стані, якого не було за всі 30 років незалежності. Енергетична галузь лежить в реанімації, вугільна галузь добита, шахти закриті і сотні тисяч людей без роботи. Відповідальні за це конкретні люди, які вчинили злочин і повинні сидіти на лаві підсудних. А уряд повинен вжити заходів для порятунку вітчизняної енергетики і для порятунку вугільної галузі. Бо альтернатива цьому одна. Це знову відновлення купівлі російської електрики, російського газу, російського вугілля. А українські міста, де сьогодні живе 1,5-2 мільйона людей, там де ці шахти, енергетичні підприємства, ми будемо згадувати тільки на карті. Тому що в реальності їх не буде. Бо коли ці підприємства закриються і зупинуться, це означає, що міста ці згинуть. Їх просто не буде, вони помруть.